Він 8... На пункт зв'язку 6-ї державної пожежної територіальної частини поступило повідомлення про пожежу в приміщенні дитячого садочка в селі Островчани по вулиці Шкільна, 2. Негайно до місця пожежі було направлено відділення на основному пожежному автомобілі. По прибуттю було виявлено, що горить вала перекриття. Пожежу було локалізовано, а потім ліквідовано в розмірах, які були на момент прибуття.